Якщо в колоді ставити композитну арматуру, так, Роман, дякую. Це питання, те, що було трошки раніше. Можна ли цеглу використовувати в септику? Так, композитну арматуру дійсно можна використовувати, але не так, як її рекламують. Тому що, наприклад, якщо ми використовуємо з вами по розрахунку по навантаженню потрібна 10-та арматура, то там треба вкладати десь так 12-ку, 14-ку за розмірами, тому що композитна арматура з часом старіє і втрачає свої властивості. Це по-перше. По-друге, в неї поганий модуль упругості, тобто вона як резинка тягнеться. І для того, щоб зменшити кількість тріщин, котрі можуть з'являтися в конструкції, треба збільшити її товщину, і це зменшує деформації, котрі в неї виникають. І коли ви почнете рахувати, що вам потрібна замість 10-ї арматури 12-ка, 14-ка, там вже не такі радужні перспективи, як рисують маркетологи, будуть. Тому так, композитну арматуру можна використовувати, але з урахуванням того, що вона старіє. Значить, в будівельних нормах є цей коефіцієнт. Вибачте, я його не пам'ятаю по дуже простій причині. Я не використовую композитну арматуру в наших проєктах взагалі і не планую її там використовувати. Тому пошукайте самостійно, але коефіцієнт старіння треба враховувати обов'язково.